Про перспективи, які може відкрити перед Україною виставка «Експо-2030» і не лише, поговоримо з Марією Рябко, заступницею директора Центру економічної стратегії. Вона зараз на зв'язку. Пані Марія, вітаю вас. Доброго дня. Перший в історії України бюджет воєнного часу, найскладніший за всі роки незалежності. Наскільки точно можна зараз щось планувати, зокрема, дефіцит та інфляцію? Ну, нагадаю, що це другий бюджет воєнного часу, бо бюджет 2022, він зараз наразі також є бюджетом воєнного часу. А до бюджету 2022 вносили дуже багато змін, саме через те, що в країні почалася війна, Росія напала на Україну, і ми зіткнулися з потребою дуже-дуже сильно збільшити видатки на оборону та безпеку. Я дві цифри дам для порівняння. До війни Україна витрачала приблизно 200, там, з якимось невеличким гаком, мільйони доларів США на оборону та безпеку. В перші місяці війни ця сума стрибнула до 3,3 мільярда доларів. Відповідно, зміни були внесені в бюджет, відповідно, ми стикнулися з дуже і дуже серйозною фіскальною проблемою, з фіскальними викликами. Вони також відображені в бюджеті 2023. Прогнозувати щось, напевне, знаючи, що от буде так і не так, ніяк інакше, там, з точністю до одного знака після коми, це, звичайно, неможливо. Прогнози різняться, прогнози міняються в залежності від того, якою є і якою прогнозується ситуація на фронті. Для прикладу, до першого читання в бюджеті був прогноз зростання реального ВВП 4,6% за 2023 рік, після того, як Росія почала атаки на енергетичну інфраструктуру України, цей прогноз довелося знизити. Зараз він становить 3,2% зростання реального ВВП. Те саме нас очікує і наступного року. Невизначеність, вона дуже висока. Найкращі команди макропрогнозистів не можуть ні в Україні, ні де за кордоном спрогнозувати якісь макроекономічні показники чітко, коли настільки суттєва є невизначеність і на фронті, і з зерновою угодою, і з доступом до енергоносіїв. Між першим та другим читанням були суттєві зміни, а які нюанси враховували і врахували? Чи не доведеться нам приглядати показники ще до нового року? Ну, показники доведеться переглядати в будь-якому випадку. В 2022 році зміни до бюджету, які були внесені, в мене не вистачить пальців на руках для того, щоб їх перерахувати, і це нормально. Це нормально, коли публічні фінанси в такий час є гнучкими. Це нормально очікувати на такі зміни. Що змінилося між першим та другим читанням? Переглянули прогнози надходження ПДВ з імпорту, збільшили їх суттєво, переглянули прогнози надходження податку на доходи фізичних осіб, акцизу та головне збільшення ресурсу, доступного для бюджету, сталося через те, що переглянули надходження від національної України. Це був такий ресурс, який залишало Міністерство фінансів, саме, скоріше за все, для такого перегляду політичного. І його зараз вже було заплановано. В видатковій сфері збільшили видатки на пенсії для того, щоб їх можна було проіндексувати на інфляцію повністю або частково. Збільшили видатки на фонд ліквідації наслідків збройної агресії. І так трошки контроверсійна, да, історія, збільшили видатки на суди і збільшили видатки на будівництво доріг. Пані Марія, дефіцит велетенський, близько 1,3 мільярда гривень. А за рахунок чого планується покривати? І чи готові західні партнери підтримати Україну у скрутній ситуації? І на які суми тоді ми розраховуємо все одно? Дефіцит 1,3 трильйони – це більше, ніж 20% ВВП або половина бюджету. Тобто ми розуміємо зараз, що половина бюджетних видатків того, що витрачає державний бюджет, це дефіцит. А це ті кошти, яких в Україні немає, які потрібно залучати. Зараз наразі Міністерство фінансів запланувало такі залучення за кордоном.
В самому бюджеті це заплановано в якості запозичень, але ми знаємо, що частина цих коштів вона може надійти у вигляді грантів. Україна в 2022 році отримала менше грантів, ніж хотілося би, але все ж таки досить суттєва частка фінансування надходила саме в грантовому вигляді. Чому це важливо? Тому що ці гранти після війни не доведеться повертати. Як це буде з запозиченнями, навіть дуже і дуже пільговими. На наступний рік вся сума запланована у запозиченнях, але всі, включно з Міністерством фінансів, сподіваються, що якась частка все ж таки буде грантовою. Прогнозувати, планувати консервативно, тобто борги, це в принципі правильно. Якщо будуть гранти, це буде приємний сюрприз. От, але запозичувати доведеться дуже багато, приблизно 38 мільярдів доларів, називає міністр фінансів, суму потрібного фінансування, яку вони хочуть залучити за кордоном. Десь 1,5 мільярда доларів на місяць Україні пообіцяли Сполучені Штати, і 1,5 мільярда доларів на місяць Україні обіцяє також Євросоюз. Урсула фон дер Ляєн сказала про це в Берліні. Але потрібно розуміти, що в нас вже є досвід, такий неприємний влітку. Євросоюз і інші донори, вони не надавали фінансування в тих обсягах, в яких вони його обіцяли. І тому Україна була змушена просто друкувати гривню. Це спричинило досить суттєву фіскальну кризу, девальвацію, відмову від стендстіл по боргах, по зовнішніх, інфляцію дуже серйозно. Якщо Національний банк буде змушений фінансувати дефіцит такого розміру, то це для України стане економічною катастрофою. Тому ми дуже сильно сподіваємося, що із західними партнерами все буде добре, що ця співпраця буде налагоджена, що не буде жодних якихось корупційних скандалів, які могли би їм завадити надавати Україні допомогу. Це дуже важливо зараз, бо всі країни Європи, а також США, вони мають свої внутрішні якісь політичні процеси. Вони, всі політики там дуже сильно непокоїться через думку своїх виборців. Якщо в Україні будуть корупційні скандали, то виборці в Європі просто не зрозуміють, чому їх уряди не дають Україні якісь гроші, які потім будуть використані, скажімо так, не настільки ефективним шляхом, як хотілося би того, да, або навіть розікрені. Тому дуже важливо, щоб були прозорі витрати державного бюджету і в тому числі, особливо на реконструкцію, якісь капітальні видатки. Дуже важливо, щоб корупційних скандалів не було. Тоді ми отримаємо допомогу від закордонних партнерів. З ними, насправді, навіть зараз дуже складно розмовляти, але якщо ми щось ще напортачимо, то це буде ще складніше. Пані Марія, дякую вам за розмову. Це Марія Рябко, заступниця директора Центру економічної стратегії. Хотів поставити ще питання про всесвітню виставку, але, можливо, наступним разом час... Вибачте, обмежений. Дякую вам. Гарного дня.